Зазвичай компактні системи створюються з використанням енергоефективних компонентів, оскільки можливості для їх охолодження досить обмежені. Тож у багатьох випадках SFX блока живлення потужністю 500 Вт цілком достатньо, а то й з запасом. Один з таких ми сьогодні і розглянемо. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Так от, сьогодні будемо знайомитися з блоком живлення Wingha SFX500G із золотим сертифікатом, модульним під'єднанням кабелів і доступним цінником у 2719 гривень або 70 доларів. Ми дослідимо, що знаходиться всередині нього, наскільки тихо він працює і яку конфігурацію зможе подужати. Однак почнемо зі специфікації. Окрім посереднього перекладу, коробка блока живлення також здивувала відсутністю повної назви пристрою, що в ній знаходиться, та переліку його електротехнічних параметрів. Проте всередині знайшовся чималий комплект постачання. Кабель живлення, набір модульних проводів, кріпильні гвинти, одноразові стяжки та навіть пару чохлів. Один з них можна використовувати для зберігання невикористаних кабелів, а інший, напевно, знайде своє застосування в господарстві. Розміри та зовнішність Wingha SFX500G не привнесли особливих сюрпризів. Так, габарити 125 на 100 на 65 мм цілком звичні як для SFX-рішень. В свою чергу, чорний матовий корпус зі штампованими отворами прикрашений лише логотипом виробника та кількома наліпками. Суто декоративними на боковинах і значно інформативнішою на зворотному боці пристрою. Остання повідомляє про наявність виділеного каналу плюс 12 вольт потужністю 468 Вт. Відверто кажучи, як для рішення з сертифікатом 80 Plus Gold, це невелике значення, менше 94% від номіналу. Якби не така висока енергоефективність, ми б вже запідозрили використання групової стабілізації напруг. В свою чергу, для молодших ліній плюс 3,3 і плюс 5 Вольт виділені цілком гідні 110 Вт. На вимикачі вирішили зекономити, тож на задній частині маємо лише роз'єм живлення та квадратні вентиляційні отвори. Що стосується кабелів, то це пласкі шлейфи звичного калібру 18AWG. Основних конекторів живлення два – 20 плюс 4 контактний ATX та 4 плюс 4 контактний ATX12V. А для під'єднання відеокарт передбачені 4 6 плюс 2 контактні PCIe на двох окремих проводах. В свою чергу периферійних роз'ємів тут 9, по 4 SATA та PATA, а на додачу ще й FDD. В цілому, для компактної системи такого набору буде достатньо. Єдине, що для живлення сучасних продуктивних відеоадаптерів від NVIDIA доведеться використовувати перехідник на 12 VHPWR. Під'єднати кабелі до джерела буде нескладно, оскільки всі конектори підписані і мають різну кількість та форму контактів. Що цікаво, вихідних роз'ємів на пристрої виявилось більше, ніж комплектних проводів. Тож при бажанні набір конекторів можна розширити. А що ж нас зустрічає всередині? Найперше, це компактний вентилятор від досить відомого виробника. Низькопрофільний PowerEar з розмірами 92x92x15 мм, оснований на недорогому підшипнику ковзання. Він під'єднується через двоконтактний конектор, а його енергоспоживання знаходиться в межах 1,2 Вт. Що стосується радіаторів, то їх тут три. Більш габаритний охолоджує силові елементи модуля APFC і первинного кола, а два компактніші – складові синхронного випрямляча. Тепер до деталей, хоч в SFX-блоках живлення їх не завжди вдається роздивитись. Вхідний фільтр на місці, а в його складі, окрім звичних базових елементів, є терморезистор з реле від китайської Yongyen для захисту від великих пускових струмів. Також помітний і плавкий запобіжник, який має спрацювати при короткому замиканні. В цілому діодна збірка охолоджується радіатором, але все ж невелика її частина з ним не контактує. Поруч, ближче до краю плати, видно габаритний дросель APFC та вхідний конденсатор. Електроліт, виготовлений японською компанією Nichicon, має немалу ємність 390 мікрофарад і належить до високотемпературної серії. На даному елементі явно вирішили не економити.
А от польові транзистори, як мінімум первинного кола, тут виробництво китайської Wild Goose Semiconductor. В основі Вінга SFX500G лежить високоефективна напівмостова, судячи з пари транзисторів, резонансна схема. Елементи синхронного випрямляча, з якого формується напруга плюс 12 вольт, розпаяні на звороті плати. Зверху ж видніються лише гребінці їх радіаторів. Відзначимо, що компонування SFX-блоків традиційно дуже щільне, через що деякі елементи розташовані в досить незвичних місцях. Для формування напруг плюс 5 вольт та плюс 3,3 використовуються DC-DC перетворювачі, складові яких розпаяні на дочірній платі. А ще одна вертикальна плата відповідає за передачу сформованих напруг до вихідних роз'ємів. Останні доповнені невеликою кількістю фільтрувальних полімерних конденсаторів, які відрізняються високою надійністю. Втім, часто зустрічаються і високотемпературні електроліти Cheng-X, уже родом із Китаю. На жаль, виробник не згадує про наявні захисти, хоча реалізацію як мінімум двох ми вже побачили. Тому одразу перейдемо до тестів. Нагадаємо, що стандарт ATX12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. DC-DC перетворювачі спрацювали навідмінно. Значення напруг на всіх трьох каналах не виходили за межі плюс-мінус 2%. Особливо сподобався стан найбільш навантаженої лінії плюс 12 вольт, яка залишалася практично непорушною. З пульсаціями також все гаразд. На двох молодших каналах вони не перевищували 50 мВ, а на плюс 12 вольтах в поодиноких випадках ми бачили 75-100 мВ. Переходимо до стану чергової лінії живлення. Напруга на ній відхиляється на максимум плюс 2,2%, а просідань нижче номіналу і зовсім не було. Тож все у допустимих межах плюс-мінус 5%. Не підвів і модуль APFC. При споживаній потужності в 150 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,98. Енергоефективність Вінга SFX500G на висоті. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для 80+ Gold 90, 92 і 89% відповідно. Щодо охолодження, то зазвичай це слабка сторона SFX-джерел. Але не в цьому випадку. На всьому діапазоні навантажень вентилятор обертається дуже тихо, зі швидкістю 570-630 обертів на хвилину. Тож із акустичної точки зору все на найвищому рівні. А як же ж тоді справи з нагріванням внутрішніх елементів? Обійшлося без нюансів. Максимальна температура головного трансформатора після 15-хвилинного 500-ваттного навантаження становила усього 78 градусів, тоді як інші елементи були ще холоднішими. І знову малюк нас приємно дивує. Тест на перевантаження блок живлення також пройшов на відмінно. При короткочасному збільшенні навантаження до 600 Вт усі вихідні напруги залишалися в межах норми. Ну а на закуску, як завжди, випробовування на реальній системі. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Використання DC-DC перетворювачів дозволило не лише втримати напруги у межах норми, але й повністю уникнути їх просідання нижче номіналу. До того ж, зміна навантаження майже не впливає на значення на виходах ліній. Завдяки золотому ККД пристрою система з Ryzen 9 7900X і GeForce RTX 4060 Ti на борту споживала з розетки 344 Вт. А це означає, що на практиці даний блочок можна брати і для живлення більш потужних компонентів. Звісно ж, якщо в компактному корпусі знайдеться місце для їх розташування і належної вентиляції. З
За результатами тестування можемо запевнити, що блок живлення Вінга SFX 500G відмінно підійде для збірки компактного комп'ютера з доволі потужними, не найгарячішими комплектуючими. Чи може пристрій видати заявлену потужність? Звісно, так, інакше він не отримав би сертифікат 80+ Gold. Більше того, навіть при номінальному навантаженні 92-мм вентилятор залишається дуже тихим, а про перегрівання начинки немає мови. Приємне враження від цього джерела доповнюють повністю модульні кабелі, вхідний японський конденсатор і доступний цінник. Втім, останній став можливим завдяки певній економії, зокрема на використанні всередині деяких китайських компонентів. Як вважаєте, виробник забезпечив гідний баланс характеристик, елементної бази та вартості? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою, підписуйтеся на канал і до нових відео. Все буде Україна!